Ціни на продукти в Одесі і області можуть збільшитись. Водосховища майже пусті, посуха б'є по сільгоспвиробниках. Вони були змушені засіювати землю двічі, аби не понижувати свій прибуток. Також аграрії почали використовувати інноваційні способи вирощування рослин на малопридатних землях і використовувати краплинне зрошення. Через поганий врожай казна недоотримує гроші, а аграрії на межі банкрутства. В цьому році держава виділила значні кошти на те, щоб поповнити і Барабойське водосховище, і Придунайське водосховище, які є джерелами зрошення. Якщо цифрами говорити, мовою цифр, це буде звучати таким чином. В цьому році виділено понад 90 мільйонів на електроенергію. Якщо в минулому році це було 47 мільйонів, а в позаминулому, 18-му, 27 мільйонів. Аграрії регіону врахували досвід минулої безсніжної зими та збільшили площі вологозарядки, але коштів все одно не вистачає, аби розрахуватись за кредити. Кліматологи кажуть, проблема достатньої кількості води буде поставати з кожним роком все сильніше.